функцію. І через те ми ставимо саме такі завдання українському поліції і українським слідчим. І тепер стосовно тої історії, яку теж люблять постійно задавати, фальсифікація і таке інше. По-моєму, для подарунку якогось новорічного і для фальсифікацій обрали б трошки менш резонансне середовище, яке б треба було звинуватити. Тому що зараз кожен і слідчий, і вже не перший, не другий рік розуміють, що вся робота, особливо по резонансним злочинам, особливо по вбивствам, знаходиться під пильним таким суспільним мікроскопом. І робити собі послуги тим, що спробувати фальсифіковувати таку справу, це, по суті, таке безглузде самогубство будь-якого слідчого апарату, будь-якого конкретного слідчого, який цим займається. Через те я абсолютно виключаю ймовірність того, що на сьогоднішній день українські слідчі спробували, фальсифікуючи якісь там матеріали, подати отаку версію неприйнятну там в українському суспільстві, як мінімум в значній частині українського суспільства. Я виключаю будь-які підозри в цьому. Я розумію, що слідчі зараз відповідають не лише своєю репутацією, а за подібні речі і кримінальна відповідальність. Тобто ми розуміємо, що справді буде і світове співтовариство, і українські засоби масової інформації, і всі небайдужі громадяни, все наше громадянське суспільство будуть по косточкам перемивати найменші, найдрібніші аргументи, які буде давати чи то сторона звинувачення, чи то сторона захисту. Тому що суспільство зріле, і воно розуміє, що вбивство Шеремета – це дуже серйозний виклик Україні, виклик правоохоронній системі і зрілості суспільства для того, щоб легковажити. Тому я сподіваюся, що емоційне сприйняття, скажімо, шок вчорашнього, можливо, ще сьогоднішнього дня, вони зміняться раціональним сприйняттям аргументів і раціональним запереченням у процесі вірю, не вірю, оце мені більш переконливо, оце менш переконливо. Те, що я почув вчора на презентації, те, що ми маємо інформацію, яку ми маємо від слідчих, як мінімум заслуговують на те, щоб поставитися до неї уважно і не легковажити цієї інформації. Бо ми справді всі зацікавлені в тому, щоб розкрити це вбивство.